Два дні до перемир'я, бої тривають. Автівка скосила пішоходів, трагедія в Мельбурні. Чи готові українці сортувати сміття? Про все це у найближчі півгодини. Це новини на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході минулої доби загинув український захисник і ще четверо поранені. Бойовики 15 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. На Луганщині противник гатив з мінометів біля Гладосового, Травневого та Новотошківського. На Донеччині під ворожим вогнем опинилися Кам'янка і позиція Шахтабутівка. Але найгарячіше було під Авдіївкою. По передмістю російські найманці випустили понад півтора десятка артилерійських снарядів калібру 122 міліметри. На передовій побувала наша знімальна група. Выходить на дорогу. Проходите. Часто такие перестрелки? Ну, бывает. 200-300 метров. Бывают и ближе. Пулеметы, автоматы, крупнокалиберные винтовки, АГСы, минами кидают, РПГ кидают, СПГ так же самое. Під час чергового такого обстрілу зачепили двох наших бійців. Від осколків не захистили навіть ці укріплення. Поранення неважкі. Осколки чи то від гранати, чи від розривної кулі посікли одному руку, іншому врізались у ногу. Ребята були тут, один з цієї сторони, один чуть правіє, от возле двох смотрових окошок. Вони сказали, що працюють снайпера. Рядом з бліндажом розірвалося і просто попав осколок. Прострілюється повністю. А який калібр? Різний. І 7,62, 12, 7, 14,5. Поряд із Донецькою фільтрувальною станцією вже укріп район бойовиків. Вот именно господарка, как бы тяжелый опорный пункт ихний. Магнитика одна ихняя. Вот оттуда работает в основном передатчик ихний. А от міномети та артилерію бойовики тримають на околиці Ясинуватої, що видніється на горизонті. Та через будівлі бійцям важко зафіксувати ворожі постріли. Примерно определити можемо, але точністю не можемо. Артилерія їхня і видвигається, і стріляє вже із населеного пункту свого. Бойовики підтягують сили, свідчить розвідка. Їхню мобілізацію чутно і на нульовому рубежі. Ви відчуваєте, що вони підтягнули сили там? Ну, вже слышали техніку тяжелу вже. Явно був танк, двигався где-то кілометри відсюди. Тобто, ну, підтягують, не підтягують. Передвиження техніки регулярно слышимо. Підтягують і особовий склад, при цьому прикриваються цивільними. Передвиження техніки, це на ДФС, говорять, як би... Ездят рабочие, ну, сомневаемся, потому что в окнах видим людей в военной форме. Після того, як місія ОБСЄ підтвердила обстріл фільтрувальної станції з боку бойовиків, вони на тому напрямку втихомирилися. Та навряд чи надовго. Бійці нічого не прогнозують, просто тримають зброю на поготові. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Тристороння контактна група у Мінську домовилась про перемир'я на період новорічних свят. Зі слів спецпредставника ОБСЄ Мартіна Сайдіка, обстріли мають припинитися вже в суботу опівночі. Перемир'я австрійський дипломат назвав безстроковим. Крім того, у тристоронній контактній групі підтвердили, що обмін полоненими відбудеться до Нового року. Підтверджують стремління провести обмін утримуваними до новогодних і рождественських праздників в соответствии с ранее достигнутыми договоренностями. Черговий конвой тилового забезпечення бойовиків спорядила Росія на Донбас. В російському МНС стверджують, що білі КАМАЗи привезли продуктові набори, ліки, літературу і новорічні подарунки. Традиційно українські прикордонники і спостерігачі ОБСЄ не мали доступу до вмісту вантажівок. Але, як показує практика, після таких подарунків на фронті посилюються ворожі обстріли. Україна неодноразово звертала увагу міжнародних інституцій на ці так звані гумконвої, яких держава-агресор направляє на Донбас зброю, військову техніку і пальне для незаконних збройних формувань. Врегулювання ситуації на Сході обговорюватимуть сьогодні українські і канадські дипломати. До Києва приїжджає міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд. Вона зустрінеться зі своїм колегою Павлом Клімкіним. Напередодні Фріланд заявила про ймовірне розгортання миротворчої місії на Донбасі. Про це говорили із держсекретарем США Рексом Тілерсоном. Сторони заявили, що підтримують територіальну цілісність і суверенітет України, засуджують окупацію Криму і вторгнення Федерації на Донбас.
Адміністрація президента США схвалила перші поставки зброї Україні. Державний департамент видав ліцензію на продаж гвинтівок, боєприпасів і снайперських систем. Загальна вартість зброї – майже 42 мільйони доларів. Нагадаю, 12 грудня Дональд Трамп підписав оборонний бюджет на наступний рік. Документ передбачає надання Україні 350 мільйонів доларів безпекової допомоги. Агента російських спецслужб викрили в секретаріаті Кабміну. Ним виявився перекладач голови уряду. Правоохоронці встановили, що чиновника завербували російські спецслужби, коли той був у відрядженні за кордоном. Посадовець збирав інформацію про діяльність урядових структур. Отримані дані передавав кураторам через електронні канали зв'язку. Агента затримали на робочому місці. Швейцарія подовжила санкції проти Віктора Януковича. Федеральна рада країни, яка не входить до складу ЄС, ще на рік заморозила всі рахунки колишнього політика. Вперше Цюрих запровадив обмеження проти Януковича у 2014-му терміном на 3 роки. Відтоді під санкції потрапили активи на суму майже 70 мільйонів доларів. Влада Швейцарії переконана, що це пришвидшить розгляд справи Януковича і посприяє поверненню грошей до України. Заборона на ввезення російських товарів до України триватиме ще рік. Таке рішення напередодні ухвалив Кабмін. Це стало відповіддю на торговельні обмеження і заборони, запроваджені проти України. Під табу потрапили продукти, алкоголь і цигарки. Серед нових позицій – деякі хімікати. Нагадаю, постанова про заборону на імпорт товарів з Росії набрала чинності 2015 року. Антикорупційні суди і неузгодженості у законі про держбюджет. Такі питання сьогодні у порядку денному Верховної Ради. Олена Зоріна вже готова розказати докладніше про плани депутатів на сьогоднішній день. Олено, вітаю тебе. Ти в ефірі, розповідай. Олю, вітаю. Ну, народні обранці, як ті студенти, всі важливі питання перенесли, по суті, на останній день голосування в цьому році. Це сьогодні. Нарешті дійшли до зняття законопроекту про антикорупційний суд. Ініціатива здобула 235 голосів і відкрила дорогу до внесення нового проекту. А після цього депутати мали б розглядати зміни до бюджету на цей рік відносно питання соціального захисту військовослужбовців, зміни до бюджетного кодексу. Але дві фракції – «Батьківщина» і «Самопоміч» заблокували трибуну, вимагаючи ухвалення законопроекту відносно встановлення індивідуальних газових лічильників. Позавчора саме ця ініціатива не здобула потрібної кількості голосів депутатів, і законопроект просто відхилили. 1 січня відповідно до закону газові компанії прийдуть і просто відключать газ, вимагаючи від людей, щоб стояв будинковий лічильник газу і щоб люди забули про квартирні лічильники, які надають людям справедливість в споживанні. Обидві фракції, які сьогодні знаходяться тут, і всі інші, які можуть приєднатися і підтримати, будуть блокувати цю трибуну до того часу, поки це рішення не буде прийнято. Сьогодні депутати також мали розглянути питання приватизації, але його немає у порядку денному, а ще кадрові зміни, зокрема, у Нацбанку так само. Це питання наразі відсутнє. У кулуарах нардепи кажуть про те, що надвечір все ж його можуть обговорювати у залі і, можливо, вже до кінця дня у регулятора зможе з'явитися новий очільник, але наразі тривають консультації. Треба терміново приймати рішення і по голові Національного банку, треба формувати новий склад Центральної виборчої комісії. Наскільки мені відомо, найближчим часом мають з'явитися ці кандидатури. Ну, час ще умовно є сьогодні і от завтра. Жоден з цих людей, які обговорюються, це чи пан Смолій, чи пан Лавренчук, вони не були у нас на фракції, вони офіційно в парламент не внесені. Влада може такий сценарій розіграти, коли кандидатуру на посаду голови Нацбанку, як кота в мішку, зненацька внесуть прямо сьогодні, щоб не було часу провести консультації. Що ж до блокувальників у залі, то свої вимоги вони таки досягли, трибуну розблокували і почали розгляд законопроекту про встановлення індивідуальних газових лічильників. За лічені хвилини до перерви ініціативу ухвалили, причому ухвалили рекордною кількістю голосів, 325 народних обранців висловилися за. І відтак до 2021 року в квартирах українців мають з'явитися індивідуальні газові лічильники коштом, власне, самих
наших споживачів, а от постачальники впродовж року мають компенсувати витрати. Наразі депутати пішли на перерву, а після неї у залі чекають на Віфлеємський вогонь миру. Олю. Дякую, Лено. Олена Зоріна була з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради. Рух на трасі Київ-Одеса відновлено через снігові замети. Сотні фур утворили там величезний затор, майже на 8 кілометрів. Напередодні на місце виїжджало керівництво Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, дорожніх служб. Поліцейські розгорнули пункти допомоги водіям, чиї авто потрапили у снігову пастку. Напередодні ввечері у Запоріжжі горів центральний ринок. Чому зайнялося, поки що невідомо. В ДСНС розповіли, що гасити полум'я намагалися максимально швидко, адже ядки спалахували одна за одною. Там вигоріло 7 кіосків із одягом і взуттям. Ще й люди намагалися прорватися до своїх палаючих торгових точок. За півгодини пожежники локалізували вогонь і врятували від загоряння сусідні торговельні центри і ще 6 десятків ядок. Ніхто не постраждав. Менш ніж за два тижні Україна почне сортувати сміття. З нового року набирає чинності відповідний закон. Втім, у багатьох дворах і досі немає окремих баків, а там, де є, усі відходи забирає одна машина. Чи готові українці розділяти сміття і хто все це перероблятиме? Дізнавалася Поліна Спасенко. 10 кілограмів сміття за тиждень нагромаджує середньостатистична українська родина. У масштабах країни це майже 50 тонн за рік, більшість з яких їде гнити на звалищах. На цій київській станції відходи сортують. Для кожного різновиду свій контейнер. Найшвидше наповнюються три. Є папір, є скло, є третій літр – це ПЕТ-пляшка. Такі пляшки чи не найцінніша сировина для перероблення, каже киянка Євгенія Ратовська. 500 євро за тонну. З цього можна виготовити флісові светри, зробити поліестреву тканину і платічки шити, або синтепон і наповнювачі для ковдри. Я дуже здивована, що вони роблять взагалі в океані, в річках і в лісі. Це треба збирати і переробляти. Сортувати сміття від 1 січня має вже вся країна. Окремо упаковки придатні для перероблення, окремо органіка, що поїде на звалище. Для цього в кожному дворі має бути два види контейнерів. Щоправда, подекуди непотріб і досі збираються ось такі інсталяції. Органи місцевого самоврядування мають забезпечити достатню кількість контейнерів для роздільно собраних відходів. Полігон не має права прийняти відходи без попереднього сортування. Тобто ми маємо видалити деякі фракції з відходів, а потім тоді вже направляти їх на захоронення, на карту полігона. Киянин Ілля сміття вже давно виносить у двох пакетах. В одному пластик, в іншому – відходи з кухні. Так, каже, всі його зусилля марні. Наблюдаю за роботою комунальних служб. Ми бачимо красиву оранжеву машину, яка вигружає сперва баки з органікою, а потім слідом туди забирає той же бак, куди сложено пластик, стекло. Як працює система двох баків, добре знає і пані Валентина. Каже, таких свідомих мешканців, як Ілля, на пальцях перелічиш. Спочатку треба у людей розсортувати, у головах. Некоторі їм все одно. Воно йде, кинуло і все, і пішло. Воно навіть не думає ні про що. Утім, у чиновників на це своя думка. Кажуть, відповідальність за сміття мають нести не лише громадяни, а й виробники, які пакують товари. Вийшла на ринок бутилочка, її треба прийняти на якомусь приймальному пункті, в контейнері, перевезти і переробити. От за ці послуги сплачує виробник. Скільки сплачуватимуть виробники за перероблення упаковок і чого це коштуватиме покупцям, наразі питання. Відповідний закон іще не прийняли. На сьогодні сміттям завалено 7% території України. І щодня ця площа більшає. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, Андрій Ярковий. Новини телеканал «Інтер». В австралійському Мельбурні автомобіль наїхав на пішоходів. Постраждали щонайменше 15 людей, серед них дитина. Позашляховик проїхав на червоний сигнал, пришвидшив рух і врізався у натовп у бізнес-кварталі на Фліндер-стріт. Очевидці стверджують, що водій не гальмував і свідомо скерував автівку на людей. За лічені хвилини район оточили правоохоронці. Водія і його супутника затримали. У поліції підтвердили, що наїзд було скоєно навмисно. Зараз усім постраждалим надають допомогу в лікарнях.
У німецькому місті Карлсрує поліція затримала чоловіка, який готував теракт. 29-річний Дасбар виявився прихильником ісламістів. Два роки тому він воював на їхньому боці в Іраку. За попередніми висновками слідчих, зловмисник збирався автівкою наїхати на людей на різдвяному ярмарку у середмісті. Для цього півроку вивчав центральну площу та вулиці неподалік. Торік мігрант з Тунісу на ярмарку у Берліні вантажівкою в'їхав у натовп. Тоді загинули 12 людей. В іспанській Каталонії тривають дострокові вибори до парламенту. Головна інтрига – чи зможуть прихильники незалежності забезпечити собі більшість. Ці вибори безпрецедентні, адже всіх колишніх членів генералітету іспанська прокуратура звинувачує в заколоті і розтраті. Втім, їм дозволили брати участь у виборчій кампанії. Декілька посадовців під вартою, а екс-голова уряду Карлес Пучдемон втік до Бельгії. В разі перемоги Пучдемон обіцяє повернутися до Барселони. Виборчі дільниці працюватимуть до 8 вечора. Проголосувати можуть 5,5 мільйонів виборців. Соціологи прогнозують досить високу активність – понад 80%. В Еквадорі прокинувся вулкан Ревентадор. У перекладі з іспанської це означає «підривник». Виверження зафільмував британський журналіст. Полум'я з кратера здіймається на сотні метрів. Зі схилів гори до підніжжя летять стовпи попелу. Журналіст впевнений, що йому небо як поталанило, адже відзняти такі яскраві кадри вдається дуже рідко. Біля берегів Папуа-Нової Гвінеї знайшли субмарину, яка загадково зникла понад 100 років тому. Про відкриття повідомило Міністерство оборони Австралії. Цей підводний човен став першою втратою союзників у Першій світовій. А доля 35 членів екіпажу підводного судна досі була однією з найбільших загадок у військовій історії Австралії. Експедиція з пошуку підводного човна стартувала минулого тижня. Безпілотник встановив, що уламки субмарини містяться на глибині 300 метрів. У Парижі відкрили головний різдвяний ринок Франції. Зазвичай люди тут скуповуються до святкового столу. Ця точка славиться найсвіжішими морепродуктами. Нині від покупців, попри завищені ціни, відбою немає. Чим балуватимуть себе французи на Новий рік, Дмитро Євчин розповість. За площею Різдвяний ринок у Парижі більший за князівство Монако. Щороку жителі столиці і туристи приїздять сюди по делікатеси та свіжі морепродукти. Тиждень до Нового року – шанс для фермерів зірвати великий куш. Зазвичай за цей період французькі торговці виручають четверту частину всього річного прибутку. Не приховую, різдвяні продажі для нас вкрай важливі. Іноді це те, що дозволяє бізнесменові, як я, триматися на плаву протягом року. Якщо ви провалите продажі на різдвяні свята, рік буде складним. Тому ми намагаємося зараз максимально догодити клієнтам. Найбільший попит на морепродукти – гребінці, свіжі омари, устриці, креветки та равлики. Вони обов'язково мають бути на новорічному столі. Без морського розмаїття у французів свята немає. І ще один новорічний компонент – фуагра. Порівняно з минулим роком ціна на качину чи гусячу печінку зросла на 30%. Пташиний грип істотно знизив кількість фуагра на ринку. Зараз відчувається дефіцит пташиної печінки. Іноді в бізнесі криза допомагає, і це не завжди погано. Донедавна ринок був переповнений, і якість продукції знизилась. Дефіцит змусить фермерів працювати краще. Два роки піде на те, щоб відновити репутацію. Так ми будемо їсти менше фуагри. Натомість якість печінки покращиться. Загалом зросла ціна майже на всі делікатеси через захворювання свійської птиці чи погані погодні умови. Зокрема, улюблене частування французів – чорні трюфелі – коштують цьогоріч 1400 євро за кілограм. Ціна зросла в кілька разів через посуху влітку та восени на півдні Франції. На святковому столі у Франції мають бути трюфелі, а ще свіжа фуагра, морські гребінці і обов'язково гарячі устриці. Це неабияка смакота. Можна змішувати всі продукти, як кому подобається, але якщо до цього всього ще додати сир брі, пальчики оближити. Для французів є й добрі новини. На сьомого устриці та морські гребінці ціна поміркована, адже цих продуктів досталь, і вони гарної якості на всіх ринках країни. Цьогоріч вилов гребінців на північно-західному узбережжі Франції був рекордним. Дмитро Євчин, новини, телеканал «Інтер». А в Києві у Центрі української культури і мистецтва виставили старовинні ялинкові іграшки. Колекціонери діляться приватними зібраннями різдвяних прикрас та листівок. Історію новорічної іграшки вивчала Катерина Сривкова.
Лада Лузіна колекціонує іграшки ще з малку. Розповідає, з'явилися вони близько 1,5 років тому. Новогодня елка пришла к нам из Германии. Именно там елочные игрушки появились на свет. Сначала в Германии, потом в Чехии. Елочным игрушкам не так много лет. До этого елки в основном были украшали сластями и съедали их. Ось так виглядають найперші ялинкові іграшки у світі. Це чеські прикраси з намистин та стеклярусу. А такими були перші радянські новорічні декорації. Їх виготовляли власноруч з кольорового паперу. Настя, куратор виставки, каже, такі іграшки дарують відвідувачам відчуття ностальгії. Дуже приємно, коли однакова реакція і в дітей, і в дорослих. Вони проходять, вони дивляться. Моя бабусі така іграшка. Ой, а ми таку виконали, дуже шкода. Ті іграшки, які були коли-то в моєму дитинстві, і вони викликають от якийсь трепет в душі. Найціннішими колекціонери вважають ватні іграшки. Цими Лада пишається. Їх виготовили на київській фабриці «Побєда», і купити такі зараз майже неможливо. Це дві дівчатки-снігурочки в ідеальному стані, як будто їх вчора випустили з фабрики, і вони легендарні для всіх колекціонерів ялочних украшень і для мене особливо. Вначале дуже багато різних іграшок робиться на підставці, щоб ними можна було поігратися дітям. А іноді ялинкові прикраси відображають найважливіші історичні події. Наприклад, ось таку серію випустили за радянських часів на честь першого польоту людини в космос. Такі скляні прикраси колекціонери бережуть, як зіницю ока. Навіть з дому не виносять, аби не розбити. Та колекціонують не лише ялинкові іграшки. Вітальні листівки – теж частина різдвяної культури. Я думаю, що більше всього ностальгію визивають ось ці совєтські відкритки. Почти у всіх були відкритки любимого художника Зарубіна, ось такого самого радостного художника советских новогодних открыток 80-х годов. А більше дізнатися про новорічну культуру можна на самій виставці. Вона триватиме до 29 грудня. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер. У столиці розпочався льодовиковий період, і йдеться не про погоду. Так називається зимовий фестиваль на Співочому полі. Там відтворили справжній північний полюс, організували катання в собачих упряжках, презентували заморожені квіти і снігових мультперсонажів. Магда Кривов'яз вже там побувала. Скульптори завершують останні приготування до відкриття фестивалю. Зі снігу виготовляють ось такі скульптури. Усі тематичні. Чоловіки створюють героїв мультфільму «Льодовиковий період». На виготовлення однієї йде близько 12 годин. За поруку успіху – якісний матеріал. Скульптури із краша на тему «Льодовиковий період». Це крошиться льод, потім забивається в кесони і трамбується і заморожується. Тут буде один із персонажів – бабушка лінівець. Працюють майстри і над унікальною виставкою «Букети у кризі». Аби виготовити таку композицію, потрібно 3-4 дні. У себе в морозилці вдома таке вряд ли вийде. Технологія виробництва секретна. Утім, трішки про те, як створюють таку красу, ми таки вивідали. Найважливіше, каже скульптор, спеціальна вода. Вот вы видите, они не просто прозрачные, они даже с таким голубым отливом. Это свидетельствует о том, что чистый материал использовался. Цветы все натуральные. Вот в этом и кроется секрет заморозки, чтобы оставались натуральные цвета. Потому что, вы знаете, при заморозке там на деревьях остаются какие-то листья, они меняют свой цвет. Они там жухнут, желтеют. Вот. А здесь, видите, все ярко, все красочно и сочно. Таких букетів тут 20, кожен зі своєю ідеєю. Композиції квіткові, від весільного букету до спеціальної такої квіткової композиції з яскравими овочами та фруктами. Яка ж красота, красотища просто. А відчути себе відомою білочкою, яка женеться за горіхом, можна на спеціальних сніжних гірках, кажуть організатори, та обіцяють багато інших цікавинок. Всі відвідувачі парку зможуть прокататися так по всій території Співочого поля на собачій упряжці, відчути себе на такому північному полюсі. Кожна дитина зможе відвідати Санта-Клауса, де загадати певне бажання. Завтра тут ще порядкують скульптори, а незабаром будуть дітлахи. Увесь наступний місяць, адже льодовиковий період на Співочому полі триватиме до 30 січня. Магда Кривяс, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. У Кропивницькому волонтерка презентувала виставку бойових прапорів. Понад сотню стягів розвісили на центральній площі. Разом їхня довжина перевищила кілометр. Прапори і шеврони привезла зі Сходу. У них автографи і побажання українських бійців. Усе це жінка збирала 3 роки. А до Кропивницького волонтерка поїхала, щоб до колекції додати прапори з назвою міста. Наступні кілька днів стяги майорітимуть у центрі Знам'янки, а на новорічні свята поїдуть на Схід.
Ця акція розпочалася 14 вересня 2014 року з Майдану Незалежності. Тут представлена також виставка бойових шевронів, які на протязі 3 років військові дарували шеврони, трофеї. Я бажаю вам мирного дня і чекатиму на вас у цій студії о 17:40. Бережіть одне одного.